Поля видите, ТРК Україна, так? На банкоті, що завезли два автобуси тітушок, а мене туди не пустили, кажуть, у нас сьогодні державні заходи, а тітушки нам махають з автобуса. Два автобуси, на мене є вторак, треба вам такий матеріал, хочете ще знати? На мене є вторак, і скинути вам? Давай, покажи.